Ну і просто зараз з нами на зв'язку Максим Світайлов, експерт міжнародник. Пане Максиме, я вас вітаю. Вітаю. Дуже цікаво спостерігати за тим, що відбувається за океаном. От вже впритул ми наблизилися до моменту дебатів, які от буквально за два дні, так, 10 вересня, мають відбутися. Бачимо, що Камала Гарріс трошки, ну, не те, щоб поступилася, вона принаймні озвучила, наскільки ми розуміємо, свою думку щодо того, чи бути включеними мікрофоном, чи виключеними. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, наскільки це важливо? З приводу хотів би спочатку результатів опитування прокоментувати, тому що опитування, вони фактично там проводяться надзвичайно часто, кожен тиждень, іноді кілька разів на тиждень. І знову ж таки, це відставання чи перемога в 1% – це, ну, там, менше статистичної похибки. Тому ці їх такі перегони, вони є. Є цікавими насправді, і про повну перевагу тут і зараз когось і кандидатів говорити складно. Якщо говорити саме про очікування від кандидатів, то незважаючи на те, що нібито ось вже 10 вересня відбудуться вибори, але ще не дебати, але ще не зрозуміло, чи вони відбудуться, тому що зараз багато розмов говорить про те, що Трамп може знайти привід для того, щоб від дебатів відмовитись, адже його оточення дуже сильно занепокоєне тим, чи зможе він дійсно гідно на них протистояти. А ви вірите в те, що дійсно Трамп може, що це не інформаційна така, знаєте, історія, яка супроводжує всю цю кампанію? Бо мені здається, що Дональд Трамп, як ніхто, дуже хоче, аби його думку почули от вже в такому форматі дебатів. Мені здається, що це, ну, можливо, я помиляюся, але це просто видумана така історія для того, аби привернути увагу до цих дебатів якомога більшої аудиторії, більш широкої аудиторії максимально. І знову ж таки повторю своє запитання: чому для обидвох кандидатів, для обох штабів так важливо і чому так активно дискутується питання мікрофонів? Чому саме? Ну, перше, чи може це дійсно бути вигадкою? Справді може, але якщо ми говоримо про Дональда Трампа, то з самого початку він намагався знайти причину, аби не брати участь в цих дебатах. То він говорив, що вона ще не офіційно призначений кандидат, хоча Джо Байден під час дебатів, як він сам, не був офіційно призначеним кандидатом. То він говорив про те, що йому ці дебати не потрібні, він і так перемагає. То він намагався змінити дату, змінити канал до останнього. І хоч незважаючи на те, що він, звісно, любить публіку і любить трибуну, потрібно пам'ятати, що перше, на цих дебатах не буде глядачів, що для нього було б надзвичайно важливо, адже його сильна сторона – це виступ перед живою аудиторією. А це може бути така камерна атмосфера більш схожою на судовий процес, де Камала Харріс, як колишня прокурорка, може почуватися більш впевнено. Щодо питання в увімкнення чи не увімкнення мікрофонів, то Камалі Харріс це могло зіграти на руку, адже я впевнений, що стратегією її передвиборчого штабу буде те, щоб вивести Дональда Трампа на емоції. Його генеральна задача буде зберігати максимально спокій і намагатись подати свою позицію аргументовано. Це те, чого від нього хочуть побачити виборці, що він не буде скочуватись в якийсь екстремізм, не буде називати її тупою як камінь, чи не буде кидати якісь расистські коментарі в її сторону. Йому потрібно буде говорити про економіку, про те, що Камала Харріс просуває занадто ліві ініціативи, схожі на комуністичні. Але якщо буде більш жива дискусія, вона зможе затягнути його в пастку, вивести на емоції, оперуючи в тому числі тим, що він є обвинувачений злочинець. І це однозначно буде їй на руку, якщо буде дозволено вимкнути мікрофони
і певною мірою проводити такі дискусійні перепалки. А справа в тому, що от ще задовго до сьогоднішнього дня Дональд Трамп дійсно він коментував свою участь або ймовірно не участь в дебатах, які так офіційних, які призначені на 10 вересня, і казав, що він може не з'явитися, але отут от треба бути чесними і до кінця говорити, чому він казав, що можливо він не буде брати участь в цих дебатах, бо він наполягав ще на двох додаткових дебатах. На каналі Fox News. І Камала Гарріс до сьогоднішнього дня не дала відповіді. Вам про це щось відомо? Ну, питання в тому, що була одна конкретна домовленість по цим дебатам. І потім, вже після цієї домовленості, він почав висувати додаткові вимоги. І на які кандидат-опонент має право не погоджуватись. Тобто є домовленість ця конкретна, по якій вони зійшлись, правила погодили. Дату погодили. І потім такий Трамп, а давайте ще проведемо два раунди дебатів. Але якщо ви не погодитесь на ці дебати додаткові, то я не прийду на ті, які вже заплановані. А там, враховуючи формат Fox News, я думаю, він захоче, щоб і публіка була, і салюти, і білоголові орли літали над ними, і купу інших різносторонніх правил додаткових вони можуть ввести для цих дебатів. Ну так. А на вашу думку, як ви вважаєте, чи варто нам, зокрема, от українцям, звертати увагу на кандидатури віце-президентів? Джеді Венс і з іншого ставу, перепрошую, не можу згадати його ім'я. Тім Волз. Так, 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 Тім Волз, так. Чи важливі ці дебати, які будуть між ними, нагадаю, це відбудеться 1 жовтня? І, власне, чи може там щось прозвучати таке суттєве для України? Ну, на міжнародну політику більшою мірою вони впливу не будуть мати. Віце-президент – це, в принципі, завжди більш така символічна історія. Головна функція цієї особи полягає в тому, що якщо раптом з президентом щось там вмре, раптом вб'ють, не знаю, втратить дієздатність, щоб його замінити. Бо в цілому це людина, яка виконує доручення. А, знаєте, як один політичний діяч український казав, що мої повноваження закінчуються там, де закінчується доручення президента. От такий функціонал приблизно віце-президента Сполучених Штатів Америки. І зазвичай вони не відігравали і не відіграють такого значення в політичній системі Сполучених Штатів Америки навіть під час виборів. Формально це завжди подвійна передвиборча кампанія президента і віце-президента. Але, тим не менш, вони не так сильно впливають на перебіг цієї кампанії. Тому ці вибори можна назвати певною мірою унікальними. Адже в них значення віце-президента, воно значно зросло. Ця тенденція з'явилась саме, була започаткована демократами, тому що складно атакувати Дональда Трампа через його специфіку, тому що його не можна назвати просто політиком чи політичним діячем. Дональд Трамп – це поп-культурний феномен, який вже став частиною коду нації, можна сказати. Ну, у нас така сама асиметрична історія, ну, можемо так сказати, про президента України. В принципі, теж людина не класичний вихідець з політичного середовища. Трамп має політичний досвід досить значний. І оскільки вони не могли його атакувати за його якісь такі там промахи з розряду, ну так, спав він порноакторкою, ну так, платив їй з передвиборчого фонду, щоб вона про це нікому не розповідала. Але це його електорат не шокує, тому що вони розуміють, хто такий Дональд Трамп. І такі новини взагалі не змінюють уявлення про нього. Тому демократи змістили фокус уваги на Джей Ді Венса. Благо, там таке підґрунтя достатньо плодовите, і їх кейси спрацювали, і різного роду, які дуже, ну, які там обґрунтовані з приводу його висловлювань, коли він там сказав, наприклад, що хоч моя дружина і не біла жінка, але тим не менш вона хороша дружина і матір. Потім, коли він звинуватив усіх жінок, яких немає дітей, що вони просто кошатниці несвідомі і так далі. Ну, а там ще допинилась історія з диванами,
І фокус уваги на віце-президентах він дійсно спрацював. І потім республіканці почали зеркально працювати і по віце-президенту Тіму Волсу. Вони йому дали прізвисько «Тампон Тім» через те, що він запровадив у своєму штаті програму для безкоштовних надання безкоштовних гігієнічних засобів дівчатам, там тампони, прокладки в школах, і це розміщували в усіх школах, і там Цікаво, взагалі, шоу-бізнесова країна, шоу-бізнесова політика, власне, але надзвичайно впливова.